Вітаю усіх, хто нас дивиться. Вифлеємський вогонь уже у Тернополі. Його з Відня привезли пластуни. І, власне, на цю тему ми спілкуємося із пластунами Тернополя. Це пані Наталія Шимків і пан Роман Борщ. Вітаю вас. Отже, чому з Відня? І коли привезли? Так сталося історично, що у 78-му році скаути Австрії започаткували таку традицію брати вифлеємський вогонь у місці народження Ісуса Христа. І після цього вони роздавали цей вогонь усій своїй громаді. Ну і 4 роки згодом українські пластуни долучилися до цієї акції, і вони почали делегацію українську їздити до Відня і брати там вифлеємський вогонь. І відповідно вже передавати його українським осередкам, а осередки вже передають його своїй громаді. Зрозуміло. Ну, ця церемонія, наскільки я розумію, має якісь свої традиції вже від 88-го року, так? І ми от зараз на екрані можемо бачити, що як весь цей процес відбувається, але давайте прокоментуємо. Будь ласка. Взагалі цей процес починається тим, що пластуни, які отримують вифлеємський вогонь в своєму місті, вони його урочисто передають громаді. От в нас це відбудеться завтра, буде о 17-й годині буде відкриття ялинки міста, там пластуни також принесуть вифлеємський вогонь і дадуть його людям також. Ну, сьогодні ви принесли до нас у студію. Сьогодні ми принесли до вас у студію, так, до речі, це по-перше, ексклюзив, так, а досить символічно, тому що започаткували традицію саме у Віденській телерадіокомпанії, до речі, так що в цьому символізм також є. От, і далі ми будемо у Катедральному соборі нашому передавати у цю неділю. О 10-й годині також будемо передавати громаді. Ну і надалі вже пластуни будуть заходити у церкви, різні передавати також цей вогонь у різні лікарні, школи, навчальні заклади, різні місця і такого адміністративного значення, це як міська рада, обласна адміністрація і тому подібне. От. І саме ця церемонія полягає також в тому, що це пластуни, зазвичай це маленькі наші новаки, це діти віком там 6-11 років, вони заходять і з посмішкою дарують символічно цей вогонь представникам вже тої установи, куди вони його заносять. Як вибираєте установи, яка кількість? Я розумію, що всіх не можна охопити. Будь ласка. Кожного року ми стараємося розширити коло людей, яким ми передаємо вифлеємський вогонь. І також, якщо року у нас кількість, чисельність пластунів в Тернополі збільшується, і тим самим ми так роздаємо цей вогонь. В першу чергу ми стараємося охопити всі церкви міста, також лікарні, сиротинці, відповідно школи, університет. А вже далі, якщо ми бачимо, що в нас є досить часу, діти роздають його вже іншим людям. Також минулого року у нас виникла така традиція, ми вперше роздавали вогонь сім'ям, родичі яких там загинули в АТО. Так, або родичі, яких воюють в АТО. Спершу це були пластуни, і цього року ми хочемо, окрім пластунів, які воюють в АТО, передати вогонь також усім людям. Ну, ви розказуєте, куди передаєте, а до вас от, за попередніми роками багато людей приїжджало і просили поділитися вогнем, чи ні? Так, кожного року до нас звертаються, всі знають, що щорічно пластуни привозять до себе в осередок вогонь, і вони звертаються до нас, аби ми до них прийшли. Дуже багато минулого року було дзвінків і прохань, щоб ми прийшли саме в сім'ї до матерів, сини, котрих воюють, так, щоб про них не забували. І тим самим ми приходили з пластунами, співали пісню Вифлеємського вогню миру, і нас дуже радісно зустрічали, розуміли, що про них дбають. Так. І саме Вифлеємський вогонь миру, так, підкреслимо слово «мир». Зараз наша країна, як ніколи, потребує цього миру, цієї благодаті від Господа. Тому це зараз цей час є дуже символічний, цей вогонь. В рамках цих святкувань і передачі вогню Вифлеємського в пластунів є ще й своя така традиція мати своє свято, яке називається Різдвяна свічечка. Різдвяна свічечка, так. Це також вже традиційно багато років поспіль. Пластуни збираються для того, щоб разом відсвяткувати народження Ісуса Христа, так, і в нас вже воно завжди відбувалося в Перемозі. Там було завжди дійство, яке могли відвідати
взагалі не лише пластуни, а й будь-хто бажаючий з міста, тобто також приходили гості. Там показували вертепи, різні виступи тематичні, які готували діти з пласту. От. І цього року ми так само плануємо не порушувати традиції, але розглядаємо трішки можливість зміни формату проведення, тому чекайте від нас новин і трошки будемо тримати інтригу, як то кажуть. От. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от традиція передавати в Катедральному соборі, чи ви її передавали в інших храмах? От урочисте передання. Урочисте передання лише ми передаємо в Катедральному соборі, де збираються всі пластуни осередку Тернополя. І ми урочисто приходимо також з піснею і передаємо цей Вифлеємський вогонь. В інші церкви приходять там група пластунів, які передають. Це може бути не літургія, це може бути будь-який час, головне, щоб були там представники того чи іншого собору. Справа взяти вогонь, привезти сюди і так далі, це все ж таки така велика організаційна справа. Як, по-перше, ви це організовуєте, так? І як це відбувається? То давайте детальніше, ще раз звертаю увагу на те, отут в фотографії видно, що це така традиція, яка починається, так? В Відні, а потім, можливо, ще десь в якихось містах теж, напевно, зупиняється, так? Де є ваші осередки пластової організації, і, напевно, вони теж просять вас дати вогню, будь ласка. Ну, це відбувається на рівні всеукраїнського пласту, організовуються делегації, в першу чергу організовуються до Австрії, до Відня, і, відповідно, вже потім організовуються інші делегації в інші країни світу, де присутні осередки пласту. Цього року також пластуни відвідують Румунію, Угорщину, країни Прибалтики, Францію, Бельгію, де також офіційно вони будуть передавати Вифлеємський вогонь миру. І це все організовує всеукраїнський пласт. Відбувається конкурс, де люди заповнюють заявки, і відповідно до конкурсу їх вже відбирають на ту чи іншу поїздку. Скільки людей задіяні в цьому процесі на рівні всеукраїнського пласту? Сказати, що задіяні практично всі. Всі пластуни – це є дуже велика акція, дуже потрібна акція взагалі для всього пласту і для всієї України, тому залучаються практично всі члени організації. Пам'ятаю, що колись, здається, організовувався велопробіг от з Вифлеємським вогнем. Зараз ніяких таких акцій не передбачаєте? Наразі не передбачається таких акцій. От ми просто хочемо охопити, ну зараз цього року ми хочемо охопити більшу кількість людей. От, як вже зазначала Наталя, це насамперед будуть люди, сім'ї тих, хто зараз воює в зоні антитерористичної операції. От. І також цього року ми би хотіли передати Вифлеємський вогонь, можливо, провідникам потяга, наприклад. Це так досить символічно, тому що вони будуть його вести також через країну, і коли зможуть запалити від цієї лампадки собі вогонь ще й пасажири, тобто також можна буде охопити велику кількість людей, і це ну, досить так гарно. Коли ця акція почнеться? Взагалі ми почнемо передавати вогонь вже від завтра, тобто починаючи з відкриття ялинки міста, от, і вже далі з понеділка також будемо активно його поширювати по місту. Ви згадали матерів, дружин, тих, хто воюють. А чи будете, власне, самобінця передавати через волонтерів, наприклад? Минулого року була така акція, цього року також ми її продовжимо. Також делегації пластунів відправляються на схід, і відповідно вони вже передають самобійцям. Угу. Хто фінансує, власне, оцю справу? Важливу для цілої України. Наприклад, якщо відбуваються делегації, відповідно, там, наприклад, в інші країни, так, Європи, то це фінансують практично самі пластуни, тому що для них є членські внески, які там, вони покривають собі дорогу, ось, а вже, відповідно, там вони живуть в сім'ях, в українських сім'ях. Які теж, може, є членами Скаутської організації, так? Так. Скажіть, будь ласка, от на вашій пам'яті, чи взагалі, може, в історії, коли передавали Вифлеємський вогонь, чи траплялися якісь такі випадки, які були знаковими для вас, от, які запам'яталися, які передають пластуни один одному?
Ну, взагалі, за час свого пластування таких якихось випадків не можу пригадати, але я думаю, що сам символізм, він вже є особливим. Тобто, коли цей вогонь отримує людина, яка, наприклад, з якихось причин не зможе святкувати там разом з сім'єю, наприклад, чи це самі бійці, а то будуть, чи ще просто інші люди, ну, воно наповнює серце таким якимось спокоєм, теплом, і це, я думаю, ну, найголовніше і найбільше, що цей вогонь може зробити. Скажіть, а де зберігається, власне? Ви наскільки я розумію, в багатьох банках, так би мовити, таких зберігаєте вогонь? У нас на домівці пластовій є спеціальний стіл у холі пласту, де зберігається у такій лампаці, він постійно горить, його підтримують наші сторожі в пласті, і кожен бажаючий може підійти туди і собі взяти вогонь. Протягом місяця він там зберігається. Хочу також ще зазначити, що дуже багато людей бояться, коли вогонь загаситься. І, тобто, от, і хочу сказати, що символізм і, як то кажуть, ця благодійна сила вогню, вона не зникає. Тобто, якщо ви запалили свічку від іншої свічки, і ви взяли цей вифлеємський вогонь, то якщо вона загасилась, немає нічого страшного, її можна ще раз підпалити, ось, і цей вогонь, він залишиться вифлеємським вогнем. Отже, ще раз нагадуємо, 20 грудня, це неділя, буде урочисте передання, так? Вифлеємського вогню в Катедральному соборі, це 10-та година, наші глядачі, щоб знали. І завжди можна зайти в домівку пласту і там теж взяти вифлеємський вогонь. Так, вірно. Дякую вам за участь у нашій програмі, дякую за те, що нас дивилися. Беріть вифлеємський вогонь. Бувайте здорові.